Перш за все, Найперв, я хотів би прославити того, перед ким ми всі стоїмо. Я хотів би увірбити того, перед ким ми всі стоїмо. Який дав очам нашим бачити цей день. Який дав очам нашим бачити цей день. Який дав силу нам прийти на це місце. Який дав нам силу прийти на це місце. І який Духом Святим є присутній на цьому місці. І який в Духу Святим є обецний на тим місці. Слава Богу! Хвала Богу! Цього ранку я проснувся дуже рано. Того ранку я обудзіваю ще бардзо вчесні. І мені в серце лягли слова священного писання. І мені на серце положили ще слова з Письма Святого. Я не мав сьогодні проповідувати. Я не маю дійсно глосити. Але в моє серце лягали місця священного писання. Але до моєго серця впливали місця з Письма. Бо не я керую своїм життям, а керує Дух Святий. Бо не я керую своїм життям, але керує Дух Святий. І то, що я сьогодні хотів би поділитися з вами. І то, чим я хотів би дійсно ще з вами поділити. Хочу сказати вам правду. Хочу повідати вам правду. Я нікого з вас не хочу скривдити. Я не хочу скривдити нікого з вас. Я не хочу нікого із вас докорити. Я не хочу нікому з вас щось таке оповідати злого. Я майже нікого з вас не знаю. Я праві нікого з вас не знам. Але я вірю, що вас і мене знає Дух Святий. Але я вірю, що вас і мене знає Дух Святий. І я вірю, що ті слова, які він положив мені в серце. І я вірю, що те слова, які він положив мені в серце. Вони збудують нас. Вони збудують нас. Для Царства Божого. Для Королівства Божого. Тому я прошу, якщо Слово Боже. Dlatego я прошу, якщо Слово Боже. Не буде дуже приємне комусь. Не буде для когось дуже приємне. Не ображайтесь на мене. Не ображайтеся на мене. То... Слово написав Дух Святий. То слово написав Дух Святий. Можете обіжатися на нього. Можете ображатися на нього. Не знаю, чи принесе це комусь користь. Я не знаю, чи комусь то принесе користь. Бо Дух Святий прийшов для того, щоб нас будувати. Бо Дух Святий прийшов для того, щоб нас будувати. Привести для Царства Божого. Привести до Королівства Божого. І то, що ти є на цьому місці. І то, що ти єстеш тут на тим місці. То є подяка Духу Святому, який привів тебе на це місце. То дякування Духу Святому, Духові Святому, який припровадив тебе на то місце. Це подяка Богу, що він привів на тебе на це місце. То дякування Богу, який припровадив тебе на то місце. І то, що ти є на цьому зборі. І то, що ти єстеш на тим набоженстві. Це тільки милість Божа. То тільки ласка Божа. І доброта Божа. І добрость Божа. Тому саме найперше місце хотів би згадати. Dlatego перше місце, о котрім я хотів би вспомнити. Про яке ми говоримо вже другий день. О котрім ми вже мовимо другий день. А коли все це порушиться? Друге Петра 3:11. А коли все це поруйнується, то якими мусимо бути в святому житті? Та в побожності ви. Скоро то всього має улет загладі. Якими ж повинніще бути ви в святим постępуванню і побожності? Я згадую, коли стояв Іоанн. Я вспоминам, коли став Іоанн. В об'явленні. В об'явленню. І він каже, я бачив ангела. І він мовить, що я бачив ангела. Який стояв на небі і на землі. Який став на небі і на землі. І говорив. І мовив. Часу більше не буде. Часу більше не буде. Але по милості Божій. Але з ласки Божої. Ми маємо добрий час і є перед лицем Божим. Ми маємо добрий час і єстешми перед Божим обличчям. І тому... І dlatego... З Божої ласки все руйнується, а ми є в церкві. З Божої ласки все улега знищенню, а ми єстешми в Збожі. Світ наповняється гріхом. Світ наповняється гріхом. А ми, молоді люди, будуємо із себе. А ми, молоді люди, будуємо себе. Дім духовний. Себе дом духовий. Святих людей. Святих людей. Які вийдуть в город. Хтожі вийдуть в місто. Новий Єрусалим. Новий Єрусалим. З піснями хвали. З піснями хвали. Прославляючих ім'я Боже. Увєльбяючими ім'я Боже. І я хотів би в тому натовпі людей. І я хотів би в
в тим тумі людей. Бачити тебе. Видіть тебе. І щоб ти бачив мене. І щоб ти видів мене. І щоб з моїх уст неслася слава імені Його. І щоб з моїх уст плинула хвала для Його імені. І щоб з твоїх уст неслася подяка імені Його. І щоб з твоїх уст плинуло дякування для імені Його. Бо це все зруйнується. Бо то все улегне знищенню. А святі люди будуть прославляти ім'я Його. А святі люди будуть увєлбляти Його ім'я. А святі люди зможуть обняти Петра. A święci ludzie będą mogli objąć Piotra. Możuć pobaczyć Pawła. Będą móc pobaczyć zobaczyć Pawła. Zmożuć przejść po świętych ulicach. Przejść po świętych ulicach. I zmożuć pobaczyć Jezusa Chrystusa. I będą mogli zobaczyć Jezusa Chrystusa. Nie jak groźnego sędziu. Nie jak groźnego sędzia. A jak swojego spasiciela. Ale jako swojego zbawiciela. Alleluja. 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 Hallelujah. Тому я звернуся до місця священного писання, про яке я говорив. Dlatego ja zwrócę się do miejsca Pisma Świętego, o którym ja mówiłem. Хто має Євангелії? Хто має Евангелія? Відкрийте їх. То отвірте їх. А хто не має, підсуньтесь до віруючих людей, вони завжди з собою їх мають. A jeżeli ktoś nie ma, to podsuńcie się do wierzących ludzi, bo oni zawsze ze sobą mają. Амін. Амен. Євангеліє від Матвія. Евангелія Матеуша. 23 розділ. 23 розділ. Із 37 віршика. От 37 віршика. Я думаю, що багато із вас людей. Я мислю, що велу з вас люди. Святих людей. Святих людей. Це місце священного писання знають на пам'ять. Зна то місце письма святого на пам'ять. І мене то радує, що я не скажу для вас дещо нове. І я ще чешу, що я не повім для вас щось нового. Але про те, що вже є написано. Але о тим, що вже є написане. Бо священне писання, воно є як дорогоцінний камінь. Бо письмо святе є як дорогоцінний камінь. І коли ми дивимося на нього, воно відображає різні кольори. І коли ми дивимося на нього, то в ньому ще відбиваємо різні кольори. І я хотів би, щоб в тих кольорах ти побачив себе. І я хотів би, щоб ти в тих кольорах побачив себе. Не радом сидячого. Не сидячого обок. Не своїх рідних, близьких. Не своїх близьких, своя родина. Но щоб дивлячись на Слово Боже, ти, мов, в зеркало бачив себе. Але щоб ти, бачачи на Слово Боже, нічим на зеркало, щоб ти бачив себе. Своє життя. Своє життя. Щоб ти не роздавав то сказано для того брата чи для того брата. Щоб ти не роздавав, що то повідяне є до того брата, до того брата. Но коли говориться Слово Боже. Але коли є мовлене Слово Боже. І його промовляє від Духа Святого. І його мовить ще від Духа Святого. Но щоб ти сказав ці слова сказані для мене. Щоб ти повідяв, що ті слова са повідяне для мене. І я віру, що він збудує з тебе і мене. І я вірю, що він збудує з тебе і зі мене. Святих людей. Святих людей. Дивіться. Patrzcie. Єрусалиме, Єрусалиме. Єрусалим, Єрусалим. Що вбиваєш пророків та каменуєш посланих до тебе. Który zabijasz proroków i kamienujesz tych, którzy do ciebie byli posłani. Скільки разів я хотів зібрати дітей твоїх. Ileż to razy chciałem zgromadzić dzieci twoje. Як та квочка, що збирає під крила курчаток своїх. Як кокос згромадза пісклента своє під скрзидла. Та ви не захотіли. А не хотіліще. А тепер я прошу увагу, 38-й віршик, я буду про нього говорити. А зараз прошу увагу, я буду мовити о 38-му віршу. Ось ваш дім. Ото ваш дом. Залишається порожнім для вас. Зостане пустий для вас. Я читав це Слово Боже. Я читаю то Слово Боже. Сьогодні вранці. Дзісяй рано. І по моєму тілу пройшла дрож. І по моїм челе прийшов дрещ. До мого серця підійшов страх. До моєго серця вшед страх. Я знаю Ісуса Христа, який є люблящий Бог. Я знаю Ісуса Христуса, який є милуючим Богом. Який казав, не залишу тебе і не покину тебе. Який повідав, не зоставіть і не опущаться. Який казав, підійдіть до мене всі. Який повідав, подійдіть до мене всі. Підійдіть, я всім дам. Подейте, я всім дам. Я всіх наповню. Я всіх наповню. Я всіх омию. Я всіх очищу.
Я зроблю святими людьми. Я учиню святими людьми. Но коли я дивлюся на це місце. Але коли я патрю на то місце. Я дивлюся, Ісус, чи це твої слова? Я патрю, Єзу, чи то твоє слово? Він каже просто і ясно. Он мови просто і ясно. Я залишаю дім твій порожній. Я зоставлю дом твій пустим. Думаю, Господи, до кого це? Мишле, пане, до кого то? Чи не до мене? Чи не до мене? І чий дім залишиться порожній? І чий дім зостане пустий? Господи, може це помилка чи перевод не той? Пане, може це помилка або переклад не так? Я взяв інші переклади. Я взяв інші переклади. І в інших перекладах говорить Ісус ті самі слова. І в інших перекладах Ісус мовить те саме слово. До деяких людей Він каже. До деяких людей Он мовить. Я твій дім залишу порожнім. Я твій дім залишу пустим. І для мене це є страшно. І для мене то є страшно. Я не можу зрозуміти, Ісус, коли закінчується любов твоя. Я не можу зрозуміти, Єзу, коли ще кончить твоя милость. І чи вона закінчується коли-небудь? І чи вона ще кедись закінча? Я дружив з одною сім'єю. Я приязнювався з одною родиною. І вони переїхали в іншу країну для постійного життя. І вони поїхали до іншого краю, щоб там настало мешкати. Я часто був на їхньому подвір'ї. Я часто був на їх подвірку. Я часто був у їх домі. Я часто був у них вдома. Пройшов деякий час. Минув якийсь час. Як вони поїхали? І от коли вони поїхали? Я прийшов на їхній двір. Я прийшов на їх подвірку. Я там нічого не впізнав. Я там нічого не познав. Там ніхто не жив. Там ніхто не мешкав. Там все заросло великим бур'яном. Там травою. Там великими хвостами все заросло. Там не можна було пройти до дверей дому. Там не можна було прийти до дверей дому. Вікна і краска, воно все злупилось. Окна, вони були ціле побите. Я здивувався. Я здивився. Як люди не живуть в домі, що стається з ним? Що ще стає з домом, коли люди в ньому не мешкають? Ви бачили такі дома? Ви бачили ще такі доми? Я вам хочу навести із Слова Божого один приклад. Я хочу вам припровадити один приклад зі Слова Божого. Христос промовляє або священне писання пише. Христос промовляє або Письмо Святе мовить. Якщо нечистий дух вийде з людини, Єжелі нечистий дух вийде з чоловіка, він ходить по безводним, то є по пустим місцях. Он ходить по безводних і пустинних місцях. І не знаходить собі місця. І там не знайдує для себе місця. Що він робить? Що он робить? Іде, повертається на те саме місце, правда? Он іде і вертається на те саме місце, правда? І якщо знаходить дом пустий і ніким не зайнятий. Єжелі займує, застає дом пустий і не зайнятий через нікого. Він іде і бере сім зліших. Он іде і бере сім горших. І приходить на те місце. І приходить на то місце. І такому чоловіку буває гірше, ніж спочатку. І такому чоловікові бува гірше, ніж на початку. Скажіть, у вашій Біблії є так написано? Повідьте, в вашій Біблії є так написано? То є страшно, правда? То є страшно, правда. І я здивувався, коли Христос промовляє до Єрусалима. Я здивився, коли Христос мовить до Єрусалиму. Я залишаю ваш дім порожнім. Я залишаю ваш дім пустим. Господи, чому? Пане, для чого? А він промовляє. А он мовить. Учні показують величе храму. Учнів показують велику святиню. Подивись, учитель, яке красиве здання. Побач на учителю, яке пікна будовля. Який красивий храм. Яке пікна святиня. Там день і ніч славили Господа священики. Там в день і в ніч хвалили пана капуані. Під час Давида хори співали круглосуточно. Під час запанування Давида там хори співали цілий день. Цілий день і цілу ніч, цілу добу. Співали Богу хвалу. Вони співали на хвалу Богу. І я дивлюся, кожен, хто міг прийти у храм. І я бачу, що кожен, хто міг прийти до святині. Він міг поклонитися. Він міг поклонитися. Він міг принести жертву. Він міг принести офіари. Але скажіть мені тоді одну істину. Але повідьте мені тоді одну правду. Муж єфіоплянин. Монж етіопський? Да, є. Єфіопський. Він повертався з Єрусалиму. Він вертався з Єрусалиму. І він читав книгу пророка Ісаї. І він читав книгу пророка Ізаяша. І Дух Святий наповняє Филипа. І Дух Святий наповняє Филипа. Іди на дорогу, яка зветься порожня. Іди на дорогу, яка називається пуста.
Filip став і дивиться, їде цей муж. Філіп став і бачив, що їде цей муж. Він був в Єрусалимі. Він був в Єрусалимі. Він поклонявся там. Він кланявся там. Але він там не знайшов того, що шукав. Але він там не зналаз того, чого шукав. Іду, чому? Dlaczego? Хто мені скаже? Хто мені повє? А це збулися слова, які казав Христос. А то сповнив... Залишаю дом ваш порожній. А то сповнилися слова, які повідав Христос, що залишаю ваш дом пустий. Він був на поклонінні. Він був до служив добре, щоб ще поклоняти. Но він не знайшов того поклоніння, яке шукає внутрішня людина. Але він не знав з того поклону, якого шукає внутрішній чоловік. Я дивуюся, звідки в людині така є... Таке є бажання. Я дивлюся, скон в чоловіку є таке прагнення. Заїдьте в любу націю до любих народів. Пучте в обоєнтні якому націю до яких народів. І в кожній народі є свої боги. І там в кожному народі є богові свої. В людині внутрі є заложено від Господа. Вевно чоловіка є заложене від Пана. Поклоняться комусь. Кланяться комусь. Але ті боги не приносять нічого. Але ці богові, вони нічого не приносять. Вони заходять порожні, виходять порожні. Вони входять пусті і виходять пусті. І так сталося з Филипом. І так Єфіоплянином. І так сталося з етіопчиком. Він приїхав до храму. Він приїхав до святині. Священники правили. Каплані мовили. Приносилися жертви. Приношені були офіари. Але внутрі він відчував пустоту. Але вевненчо він відчував пустка. Але він прагнув знайти Бога. Але він прагнув знайти Бога. І тоді Бог посилає Филипа Духом Святим. І втеді Бог через Духа Святого посилав Філіпа. І він знаходить те, що потрібно поклонення живому Богу. І він знайдує те, що є потрібне, поклон живому Богу. І я дивлюся, як і Христос каже, залишається дом порожній. Я бачу, що Христос мовить, що я залишаю цей дом пустий. І я боюся тих служінь. І я боюся тих набоженств. Де ми будемо тільки співати. Де ми будемо тільки співати. Будемо проповідувати. Будемо глашити. А серце буде порожнє. А серце буде пусте. І тому, коли я приходжу на служіння. І для того, коли я приходжу на набоженство. Я завжди піднімаю очі свої до гори. Я завжди підношу свої очі до гори. Щоб мій дім серця мого не був порожнє. Щоб дом моєго серця не був пустий. Щоб я відчував силу Божу. Щоб я відчував моць Божу. Щоб я відчував присутність Божу. Щоб я відчував обецність Божу. Щоб ти, Єрусалиме, не залишився порожнім. Щоб ти, Єрусалим, не зостав пустий. Коли я звертаюся до Єрусалима. Коли я звертаюся до Єрусалиму. Я звертаюся до особисто себе. Я звертаюся особисто до себе. Коли я говорю Єрусалим, ти розумієш, що це я говорю до тебе. Коли я мовлю Єрусалим, то ти розумієш, що я то мовлю до тебе. Ви зрозумійте, можна ходити на служіння. Ви мусите зрозуміти, що можна ходити на набоженство. А в душі бути порожнім. А в душі бути пропустим. Дивіться, я хотів би навести один приклад про одного чоловіка. Бачите, я б хотів спомнити один приклад о одному чоловіку. Якщо ви відкриєте книгу Дії святих апостолів. Якщо ви відкриєте Дії апостольські. То апостол Петро став і промовляє до людей. То апостол Петр стоїть і промовляє до людей. У першому розділі. В першому розділі. Каже, дім його залишиться порожнім. Мовить, дом його зостане пустий. І каже, все, що він надбав, віддаться другому. І мовив, все, що він собі наскладав, то зостане віддане другому. Я хотів би запитати, про кого це говорив Павло? Я хотів би запитати, о ким то Петр мовить? Так, про Іуду. Так, о Юдаш. Я до кінця не можу зрозуміти цього чоловіка. Я до кінця не можу зрозуміти того чоловіка. Дім його залишився порожнім. Його дом зостав пустий. Чому? Dlaczego? Він ходив з Христом. Він ходив з Христусом. Він був причислений до 12 апостолів. Він був залічений до лічби 12 апостолів. Він завжди ходив не зі мною, но з Христом. Він завжди ходив не зі мною, але з Христусом. Він бачив зцілення. Він бачив уздоровлення. Він бачив, як сліпим відкриваються очі. Він бачив, як сліпим відкриваються очі. Правда? Він бачив великі знамена. Він бачив великі знамена. А саме найбільше він відчував силу слова. А що є найбільше, він відчував мо слова. Бо сила Господа, вона є в слові. Бо моц панська, вона є в слові. Ми що вас, хто вас ще підніме, той сильніший. Ми так міряємо. Хто вас підніме, той є сильніший, ми так міряємо. Хто далі забіжить, той є сильніший, правда? Хто далі побігне, той є сильніший, правда? Ми так вважаємо. Ми так вважаємо. А Христос каже: сила його в слові. А Христос мовить: його моц в слові.
W początku było słowo i słowo było u Boga. Na początku było słowo i słowo było u Boga. I słowo było Bóg. I Bogiem było słowo. I niczego nie stało się, co stało się. I nic nie powstało, co powstało. Bo все стало się по слову Божому. Bo wszystko stało się według słowa Bożego. I Bóg сказав слово. І Бог повідяв слово. І за ним, за Ісусом Христом ходило безліч людей. І за ним, за Ісусом Христом ходила жеша людей. Бо він не вчив так, як книжники і фарисеї. Бо він не учив так, як учені в письмі і фаризеуші. Но Біблія пише. Але Біблія пише, що він вчив як той, хто має владу. Же он учив так, як той, хто має владу. В нього слові була сила. В його слові була моц. І Іуда ходив з Христом. Юдаш ходив з Христусом. І він носив ящик. І він носив сакевка. І він і туди жертвували хто що міг. І там давали офіари, хто що міг. Він був таким скарбником. Він був таким скарбником. І він тихенько до чого доумівся. І він тихо до чого дошед. Прочитайте, це записано в Євангелії від Івана. Прочитайте, це записане в Євангелії Івана. Він подивиться направо і наліво. Он попатрився направо і налево. Ніхто не дивиться, він опускав руку в той ящик. Нікше не бачив, он спущав руку до тієї сакевки. І брав для себе те, що йому забажалося. І брав для себе то, що йому було запрагнелося. Тепер скажіть мені, Христос про це знав чи ні? А зараз повідьте мені, чи Христос о тим відяв чи ні? Коли ще нема слова на язикі, він уже знає, амінь. Коли ще нема слова на язику, он ж о тим вє, амен. Коли ще нема жодної думки, він вже знає. Коли ще нема жодної мислі, то він уже знає. І ти є присутній на цьому місці, він знає. І ти єстеш обетний на тому місці, він знає. Бо він є Бог. Бо він є з Богом. Перед таким Богом ми схиляємося. Перед таким Богом ми ще схиляємо. Перед таким Богом ми служимо. Перед таким Богом ми служимо. І не зираючи на те, який ти. І не бачачи на те, який єстеш ти. Він прийшов з любов'ю. Він прийшов з милостю. І каже, прийдіть до мене. І мовив, прийдіть до мене. І я наповню твоє серце. А я наповню твоє серце моцом Святого Духа. Алілуя. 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 Алілуя Богу. Алілуя Богу. Бо Ісус Христос знав це про Юду. Ісус Христос відяв то о Юдашу. Але він мовчав. Але він мовчав. Через те, що священне писання пише так. Через те, що святе письмо пише так. Не скоро звершається суд над худими ділами. Не швидко відбиває суд над злими учинками. Але пам'ятай. Але пам'ятай. За все це Бог приведе тебе на суд. За всього то Бог тебе припроваджує на суд. Пам'ятай. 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 Нехай Дух Святий тобі підкаже. Нехай Дух Святий тобі підпові. А Юда бачив все. А Юда ж бачив все. Він бачив більше, ніж ми. Він бачив більше, ніж ми. І може більше був з Ісусом, ніж ми були. І може більше був з Ісусом, ніж ми були. Більше розмовляв з Ісусом, ніж ми. Він більше розмовляв з Ісусом, ніж ми. Але про нього сказано, я залишу твій дім порожній. Але він їм зостав оповідяний, я залишу твій дім пустий. Наше тіло. Наше тіло, то є дом. Це є Єрусалим. То є Єрусалим. І в цьому Єрусалимі повинен хтось жити. І в тим Єрусалим хтось повинен мешкати. Священне писання каже, вселюсь в них. Письмо Святе мовить, буду жити в них. Же буду в них мешкати. І буду їх Богом. І буду їх Богом. А вони будуть моїм народом. А вони будуть моїм народом. Чуєш, чи живе в тобі хтось? Слышиш, чи живе в тобі хтось? Чи живе в тобі Дух Святий? Чи мешка в тобі Дух Святий? Чи живе в тобі лукавий? Чи мешка в тобі злий? Бо більше ніхто жити не може. Бо більше ніхто жити не може. Або ти з Христом. Або ти з Христусом. Або ти в цьому світі. Або ти в тим світі. Або ти наповняєшся Духом Святим. Або ти наповняєшся Духом Святим. П'єш Дух Святий як воду. Ти п'єш Духа Святого як воду. Або ти п'єш гріх як воду. Або ти п'єш гріх як воду. Або ти збираєш. Або ти збираєш. Або ти губиш. Або ти губиш. Я призиваю сьогодні збирати. Я взивам тебе, щоб збирати. На королівство Божого. Щоб в твоєму домі жив Христос. Живи в твоєму домі мешкав Христос. Бо прийде час. Бо прийде час. Він спогляне на тебе як на Єрусалим. Он попаче на тебе як на Єрусалим. І в Бога є міра. І у Бога є міра. В нього є чаша. У нього є келих. Як вона наповниться злом. Коли он наповниться злом. Як ти перейдеш черту, яку провів Дух Святий. Коли ти перейдеш лінію, яку установив Дух Святий. Він скаже: "Я залишу дім твій порожній". Он мовить, що я залишу дім твій пустий. Так як сказав це для Юди. Так як повідав то Юдашові. Він був на багатьох служінь, як ми молодь. Он був на багатьох
On był na wielu nabożeństwach, tak jak my, młodzież. Razem z Jezusem Chrystusem. Razem z Jezusem Chrystusem. To nie moje propowiedzi. To nie moje kazania. To słowa Jezusa Chrystusa. To słowa Jezusa Chrystusa. Jakie mali władzę. Które miały władzę. I ja сьогодні стою перед вами. I dzisiaj stoję przed wami. Ja stoję przed Bogiem. Ja stoję przed Bogiem. Jak stoi każdy z was. Jak stoi każdy z was. I za każdym z nas spoglądaje wieczny Bóg. I na każdego z nas patrzy wieczny Bóg. I on nie bażaje, żeby twój dom był porożny. I on nie pragnie, żeby twój dom był pusty. I on nie każe, ja zaliczaję. I on dzisiaj nie mówi, ja zostawiam dom twój pusty. No więc zaproszuje nas. Ale on zaprasza nas. Він зливав силу Духа Святого вчора і третього дня. Он зливав силу Духа Святого вчора і ще вчесні. І те помазання я відчуваю ще сьогодні. І те помазання я відчуваю ще дзішай. Я відчуваю присутність Божу. Я відчуваю обецність Божу, бо Він є Богом. Алілуя! Бо є присутність Ісуса Христа. Бо є обецність Ісуса Христуса. Бо є присутність Духа Святого. Бо є обецність Духа Святого. І я хотів би порозмовляти з ним. Я хотів би з ним порозмовляти. Алілуя! Алілуя! Знаєте, коли ми піднімалися? Вече, коли ми ще підносилися? Коли, може, ми йшли кудись? Може, ми десь йшлися? Ти просто, може, відпочивав? Ти просто, може, відпочивалиш? А він посилав ангела свого. А він посилав свого ангела. І він охороняв тебе. І він тебе охороняв. Ти просто спав, а він чекав, щоб порозмовляти з тобою. Ти просто спавиш, а він чекав, щоб з тобою порозмовляти. Я не знаю, може, ти просто кудись спішив. Я не знаю, бить, може, ти ще десь просто спішилиш. І ти не мав часу порозмовляти з ним. І ти не мав часу з ним порозмовляти. Ти, може, поклонявся як священник. Ти, може, поклонявся так, як капуані. У той час. Час, коли Христос сказав, я залишаю. В той час, коли Христос мовив, я зоставляю. Але сьогодні є добрий час. Але це є добрий час. Порозмовляти з ним. Порозмовляти з ним. Бо я стою біля дверей твого серця. Бо я стою обок дверей твого серця. І стукаю, щоб мати вечерю з тобою. І пукам, щоб мати вечерю з тобою. Бо я полюбив тебе. Бо я тебе умилував. Бо я твоє ім'я. Бо я твоє ім'я. Ще тебе не було на землі. Ще тебе не було на землі. А я писав на долонях своїх кров'ю свою. А я писав на своїх долонях кров'ю свою. Dlatego я прийшов на ту землю. Щоб страдати за тебе. Щоб черпати за тебе. Щоб ти мав життя і життя на знання. Щоб ти мав життя і життя з благодаттю. Щоб ти мав спокій. Щоб ти мав покій і спокій. І цей спокій можна отримати. І той спокій можна отримати. Не так, як отримував Юда. Не так, як отримував Юдаш. Хоч він був на службі. Хоч він був на службі. Але так, як отримував Петро. Але так, як отримував Петро. Так, як отримували інші святі. Так, як отримували інші святі. Земля руйнується. Земля нищиться. І ми святі. І ми єстешми святі. Повинні входити в двори його. Повиннішми входити в його двор. Хвалою з хвалословом. З хвалом на устах. І бо Дух Святий може підняти. Бо Дух Святий може піднести. Дух Святий може наповнити. Дух Святий може наповнити. Дух Святий може скипіднять. Дух Святий може піднести. Я повторяю і повторяю, бо я відчуваю, як він стукає до чогось серця. Я повторюю і повторюю, бо відчуваю, як він стукає до чогось серця. Не будь безпечний. Не будь безпечний. На горі Господній. На горі Панській. Підніми голос свій до гори. Підніми свій голос до гори. Бо і волай, доки ще є той, хто відповідає. І волай до того часу, допоки є той, хто відповідає. Він відповідає. А він відповідає. Я хотів би разом з вами помолитися. Я хотів би разом з вами молитися. Я хотів би волати до нашого Бога. Я хотів би волати до нашого Бога. Бо він відповідав тобі. Бо він відповідав тобі. І говорив до тебе. І мовив до тебе. Але буде той час, повір мені. Але буде той час, увіж мені. Якщо ти не прийдеш до нього. Якщо ти не прийдеш до нього. Я боюся сказати. Я боюся повідомити. Але так буде. Але так буде. Він скаже, залишаю дім твій порожній. Він повіє, зоставлям дом твій пустий. О, Господи. О, Пані. Піднімемося. Піднесемося.